Доброго дня. Розпакуємо зараз такий вентилятор, я купив. Модель Sirin 100 SZen 26,5 дБ. Тихий. Такі характеристики. Купляв на розетці я їх. Сервісу сподобався, доставка бистра була. Ось такі параметри. Зараз розпакуємо. Ось такий він має вигляд. Зворотній клапан такий тоненький фольги. Це гарантійний товар на 12 місяців. Чек. Любий для кріплення. Інструкція по зняттю заглушок. Сама інструкція. На багатьох мовах. Дякую за розпаковку. До побачення.